ось це новина, що кремлівський режим погрожує своїм існуванням всьому світу. Коли вони на Грузію нападали, їхали миротворці там і шляхом здачі частини грузинської території намагалися зупинити Путіна. Коли російська армія стоїть у Придністров'ї, частині Молдови, нашої країни, нашої сусідки країни. Коли російська армія захопила Крим, захопила Донбас, багато хто в світі розказує, що треба домовлятися з Путіним, аби тільки його не провокувати. А коли російські військові вбивають мирних громадян Сирії і інших країн, все це політика умиротворення агресора, така ж помилкова, як лідери розвинутих країн на початку ХХ століття намагались зупинити Гітлера, віддаючи йому то Судети, то Кемську волость, то Польщу, то ще щось. Закінчилось Другою світовою війною. Закінчилось мільйонними жертвами. Українці для того, щоб зупинити фашистську навалу і звільнити нашу країну від фашизму, заплатили 10 мільйонів життів. Учора онкорюківці, мій колега Олег Купрієнко повернувся, відзначали 75-річчя трагедії, найбільшої трагедії Другої світової війни, коли майже 7 тисяч людей фашисти розстріляли, спалили у Корюківці на Чернігівщині. Тобто будь-яка політика умиротворення агресора приводить якраз до війни. І заяви Путіна, демонстрації, бряцяння ядерної зброї, оце наслідки політики умиротворення, наслідки нездатності світових лідерів давати адекватні виклики, відповіді на виклики і реагувати на загрози. Треба було зупиняти Путіна в Грузії. Сьогодні, коли він прийшов в Україну, його війська, зупиняти треба, а не домовлятися. Поки ми боремося за звільнення нашої території, вони в Європі «Північний потік-2» будують. Тому що рахують, скільки зароблять на цьому. Вони не рахують, скільки життів вони врятують своїх громадян. Скільки вони економлять на обороні, коли Україна сьогодні фактично першим флангом є цієї оборони. А вони рахують, скільки вони можуть з Путіним заробити. А там грошей хватає на хабарі, на підкупи, на агентуру, на все на світі. Тільки потім за це платять мільйони людей своїми життями. За цю політику нездатності відновити мир у світі і змусити поважати кордони, міжнародне право, права людини, сусідні країни. Тому ми і закликаємо світ до розуміння, що в Кремлі сидить режим, який готовий на все на світі. Заради збереження, заради відновлення Російської імперії. Чому цього тижня так і не відбулося голосування за нового голову НБУ? Тому що немає голосів за нового голову НБУ Смолія, якого запропонував президент Порошенко. Тому що наша фракція за нього голосувати не буде. Тому що вони не здатні міняти грошово-кредитну політику, не здатні дати бізнесу, національному виробнику дешеві кредити, не здатні сприяти інструментами грошово-кредитної політики, працевлаштуванню українців, підвищенню доходів українців. І тому, що вони договорняки там строять у парламенті, один одну посаду вимагає, іншу, третю. І внаслідок цього плата за все це зубожіння українців. Коли вони виїжджають, вони бачать майбутнє в рідній країні. От ми пропонуємо міняти цю політику. Не просто пропонуємо, ми пропонуємо іншу політику, яка дасть можливість людям заробляти в рідній країні. Німеччина та Франція напередодні заявили, що підготували пакет заходів для Донбасу, там економічних та гуманітарних в рамках мінського процесу. Чи може це якось зіштовхнути цей мінський процес з місця? Ми вітаємо будь-які зусилля і наших міжнародних партнерів, і всіх, хто хоче допомогти нам відновити територіальну цілісність і мир в Україні. Але треба розуміти одну просту річ, що якщо ми самі себе не захистимо, ніхто нас не захистить. Ніякі міжнародні партнери, вони не можуть зробити за нас нашу роботу. І якщо це план заходів, який пропонує зараз Німеччина, Франція, якщо він такий, як і Мінські угоди, які насправді не дають можливості відновити мир в Україні, відновити територіальну цілісність, то цей план нам не треба. План має бути один. Це відновлення контролю за кордоном, чи наші прикордонники найкращий варіант, чи миротворці. Хоча треба теж не забувати, що ми бачимо масу прикладів у світі, коли миротворці консервують фактично конфлікт. Давайте на Кіпр подивимося. Більше 50 років Кіпр розділений навпіл.
і посередині острова стоять миротворці. Заводили їх для того, щоб вирішити конфлікт, а вийшло замороження конфлікту. Давайте подивимося в участь миротворців в інших країнах. Тобто, насправді, заведення миротворців на частину нашої країни загрожує консервації конфлікту. Коли ми отримаємо цю сіру неконтрольовану зону під приводом того, що там є миротворці, але там не буде українського прапора, там не буде українського закону, там не буде українського слова. Тому із миротворцями теж треба дуже обережно, щоб це не було пасткою, яку нас намагаються затягнути, мовляв, заведемо миротворців і вирішимо проблему. А насправді, щоб не отримали ще більшу проблему, як Придністров'я, яке 20 чимось років після війни, он сіра територія, законсервована, де теж стоять російські миротворці. Російські військові, які називають себе миротворцями. Тому для мене ключове – це відновлення миру, відновлення територіальної цілісності, відновлення контролю за кордоном, складення зброї і тільки після цього політичний процес. Отакий має бути логіка дій. А по Мінських угодах все навпаки. Президент Порошенко під тиском, в тому числі наших міжнародних партнерів, фактично підписав акт капітуляції, коли вони попереду складення зброї, виведення військ, поставили політичні вимоги. Вибори, легалізація терористів, амністія терористів, особливий статус для Донбасу. І тільки після цього складення зброї і відновлення контролю над кордоном. Але ж для всіх очевидно, що неможливо проводити вибори на території, де озброєні люди, де не мають права партії брати участь у виборах, де немає свободи слова, де немає безпеки членів дільничих комісій і міжнародних спостерігачів. Це не вибори, це те саме, що референдум у Криму під дулами російських автоматів. Тому логіка відновлення миру і територіальної цілісності повинна бути одна. Максимальний тиск на Путіна, максимальний вжиття заходів для того, щоб їм було занадто дорого тягнути і відповідати за агресію на Донбасі і в Криму. Скажіть, ще Україна офіційно попередила ЄС про те, що Росія не збирається виконувати свої обов'язки по транспортуванні газу. Чи якось може ЄС натиснути на Росію? Да, найголовніше, що може зробити сьогодні євроспільнота, припинити будівництво Північного потоку-2. Північний потік-2, який сьогодні реалізовує Росія у кооперації з німецькими компаніями і скандинавськими компаніями, загрожує економічній безпеці країни. Ми сьогодні на транзиті заробляємо десь 2 мільярди доларів щороку. Правда, якби Тимошенко з Путіним підписала транзитний договір, який би давав право переглядати щороку ставки транзиту, то ми б заробляли не по 2 мільярди доларів у рік, а по 5 мільярдів доларів. Але то вже питання до тих, хто його підписував, ті договори, до Тимошенко і Путіна, і їхня відповідальність. Але будівництво Північного потоку-2 фактично знекровить нашу газотранспортну систему, тому що це будівництво обхід України. І це величезні збитки для українського бюджету, для української економіки, але не тільки для української. От поляки приймають закони, там, спрямовані на приниження української нації. Вони б мали не цією дурньою займатися, а разом з нами відстоювати, в тому числі, свої стратегічні інтереси. Тому що газ, який йде через Україну в Європу, потім йде території Польщі. І від будівництва Північного потоку-2 Польща так само втрачає, як і Україна. От де можливості для об'єднання зусиль, кооперації і відстоювання спільних позицій. І тому найкраща допомога європейської спільноти сьогодні – це не вимагати від України сировину. Дайте їм необроблений ліс, дайте їм зерно, дайте їм землю, дайте їм металолом. Ви зупиніть будівництво Північного потоку-2, який напряму витягує гроші з кишені кожного українця, який загрожує національній безпеці України. І в тому числі підсаджує саму Європу на голку газової залежності. Україна тільки злізла з цієї голки, а вони добровільно на неї сідають. Так ви подивіться на Україну, чим закінчилось багатолітнє перебування на голці залежності. Корупція, усі величезні статки в Україні зробили на корупції на газу. І прабабушки корупції, і дідусі корупції, всі заробляли на газу. Європейські політики сьогодні самі засовують голову у цей зашмур газової корупції Кремля. Для чого їм це робити? Вони навпаки повинні класти інвестиції у реконструкцію, у розвиток української газотранспортної системи, у тому, щоб ми спільно заробляли, щоб був гарантований транзит газу російського. А сьогодні що робить Росія? Вони шантажують нас. Всупереч договору, який є між нами, припинили постачання газу якраз тоді, коли по 20, мінус 20 морози. Це ж не по-людськи. Це ж, ну, вони кажуть, що два братні народи. А хто ж так поступає до братніх народів? У мінус 20 перекривати вентиль, щоб наші люди мерзли. От вам і всі братні народи.
демонстрація, як вони насправді ставляться до українців. Якби до мене в хату зайшов росіянин з 20-градусного морозу, я б його точно з хати не вигнав би. Нагодував би, пригрів би, потім ногою під зад дав би, коли тепло було. А вони при мінус 20 нам відключають газ. Хочу, щоб люди сиділи без світла, без газу, без тепла, без води, щоб діти мерзли в хатах. От вам і вся дружба. Дякую.